Привіт, друзі! Зіркові новини ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Екс-дружина мера Києва Віталія Кличка Наталія Єгорова жорстко відповіла на критику, яка виникла через те, що вона почала модельну кар'єру у 50 років та бере участь у відвертих фотосесіях. Вона закрила рота хейтерам та вказала на те, що їхні комплекси не її проблеми, та вигнала їх зі своєї сторінки у соціальних мережах, збуривши прихильників. Нещодавно. Авно, Єгорова опублікувала фотографії зі своєї нової фотосесії. На знімках знаменитість позує у джинсовому костюмі та білій майці. Деякі знімки навіть демонструють модель без частини одягу. Реакція користувачів в соцмережах розділилася. Деякі висловили захоплення Наталією Єгоровою, але інші вважали, що, хоча вона має хороший вигляд на свій вік, роздягатися уже це занадто. Модель відреагувала на цю критику, радячи критик. Кам, переглянути свої комплекси та залишити її сторінку, якщо їм не подобається її контент. Вона наголосила на тому, що кожен народжується голим, і якщо когось обурює жіночість та краса тіла, то може варто задуматись над власними проблемами. Ми всі роздягаємось буквально щодня. Ми приходимо в цей світ голяка. А якщо вас бентежить або дратує жіночість та краса жіночого тіла, то можливо варто замислитись про свої комплекси і приховані за. Ними травми, а ще простіше не подобаються мої фото. Видаляйтесь з мого блогу. Відповіла Єгорова. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Нагадаємо, напередодні свого 50-річчя Наталія Єгорова ділилася радісною новиною, що повернулася до модельної кар'єри. Знаменитість активно ділиться кадрами зі своїх фотосесій, зокрема і відвертими. Про це 49-річна знаменитість повідомила у своєму Instagram. Єгорова підписала контракт з агентством MGM Models і вже встигла знятися у професійному фотосеті. Зокрема, знаменитість позувала перед камерою в різних образах. Особливу увагу користувачів привернули світлини, де Єгорова сміливо позує без бюстгальтера. Колишня обраниця Віталія Кличка раніше працювала моделлю, однак покинула цю справу. Свого часу знаменитість вирішила присвятити себе вихованню дітей, тож на кар'єру в. Неї просто не було часу наразі. ж у свої майже 50 років Єгорова повертається до улюбленої справи. Знаменитість своїм прикладом хоче показати, що вік не повинен стояти на заваді у досягненні бажань, цілий та мрій. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.